та суспільні стереотипи заважають жінкам зізнатися, що вони потерпають від домашнього насильства. Втім, воно проявляється не тільки в фізичному, психологічному, економічному, але й сексуальному знущаннях. Ілона з Полтави потрапила до Центру соціальної адаптації благодійної організації «Світло надії» місяць тому. Для неї і трьох її дітей це зараз єдине місце, де вони можуть спокійно почуватися. Вдома у колишнього чоловіка-наркомана, з яким прожила 15 років, її постійно били, змушували працювати на трьох роботах. Зрозуміла, що жити так далі не буде після того, як потрапила в лікарню зі зламаними ребрами. Я ушла от него заради детей, потому что у меня трое детей, я не хотела, чтобы они видели все это насильство, чтобы они жили лучше, чем я, так как я сама выросла в интернате. Сама начала зарабатывать с 14 лет, думала, все будет хорошо, но в семейной жизни как бы не повезло. Зараз у цьому центрі проживає семеро жінок з 10 дітьми. У кожного своя історія. Щоб захистити тих, хто потерпає від домашнього насильства, і був ухвалений закон. Він передбачає більшу відповідальність для кривдників. Це можуть бути або громадські роботи від 150 до 240 годин, це може бути арешт до 6 місяців, це може бути обмеження волі до 5 років або позбавлення волі до 2 років. У законодавство ввели визначення «постраждала дитина». Тепер відповідальність нестимуть не лише батьки, а й рідні. Це може бути не лише батько, мати чи законний опікун, піклувальник. Це може бути будь-який ступінь рідства між собою. Це особи, які проживають на в одному помешканні, мають спільний побут. І це можуть бути, як і, наприклад, тітка, дядько, дід, баба, племінник. Тобто коло досить ширше охоплено. І таким чином ми можемо повноцінно працювати з цією інформацією і вживати відповідних заходів реагування. Згідно з новим законом, поліція може заборонити контактувати з рідними людині, яка вчинила насильство у сім'ї. Однак ізолювати кривдника з родини не може. Ми закликаємо, і це дуже правильно, щоб жінки зверталися, щоб не замикалися в собі, щоб по допомогу. Єдине, що хотілося, все ж таки більш серйозні, такі більш впливові моменти, саме покарання людини, яка вчиняє насильство. Вплоть до арешту, до позбавлення волі, оскільки в іншому випадку ніякі попередження, ніякі постановки на профілактичний облік чи захисні записи, приписи, вони не дієві для людини, яка звикла вчиняти насильство. За минулий рік до ювенальної поліції Полтавщини зі скаргами про насильство в сім'ї звернулося 104 людини, з них 2 дитини. У 2016 році таких було 165. Марина Проскурняк, Микола Янко. Новини на Першому.